Не кожен з них має ім'я. В декого навіть невідома дата народження. Вони з'явились на світ, але від них одразу ж відмовились. З перших хвилин їхнього життя за маму та тата їм лікарі. Годують, заколисують, переодягають і роблять все, аби крихітки завжди відчували турботу та тепло. Хто вони? Невидимі герої у білих халатах, які борються за покинуті життя. Рожеві щічки, крихітні пальчики. Вони на цьому світі лічені тижні, а вже стільки пережили. Хлопчик покинутий батьками. Це й та малюки у сусідніх ліжечках, крихітки, яких народили, але покинули. Замість батьківської хати їхніми рідними стали стіни лікарні, а за маму та тата їм медсестри. Як тебе справа? Ти вже покуса, ти умочка носи, да? Така дівочка хороша. Вже головку держа, роздивляється, цікавиться, хто це її взяв на ручки, так? Пані Олена про цих крихіток знає все. З покинутими новонародженими жінка працює вже понад 20 років. Вона їх і годує. Кожні 3 години дитинка вже хоче, просить. Заколисує та грає з ними. Зараз ми трошки погойдаємося. Подивимося, які в нас тут цяцьки висять. Поруч з немовлятами цілодобово бригада лікарів. У нас є молочна медсестра, постові медсестри, маніпулька, санітарочка і черговий лікар. Покинутих діток називають вже при хрещенні, а поки вони всі. І зайчики, і масіки, і бусічки. Ми бачимо свою роботу. Це, мабуть, головне. Тобто, коли дитинка зростає, якийсь набуває великий навичок. Це все ми бачимо, розвиток і все подальше, і це дуже добре. А це реанімація. Тут виходжують зовсім малесеньких поспішайок. Зараз тут 8 крихіток, 2 з них вагою менше кілограма. Вони потребують щосекундної уваги та піклування. Цій дитинці зараз вже місяць. Вона народилась в іншому місті з вагою 1,2 кг. Дуже-дуже недоношена, і вона була другою. Серед війни. На жаль, перша дитинка там, де вона народилась, вона померла, а цю дитиночку ми взяли до себе на виходжування. Вона сама ще не дихає, ніколи не дихала сама, без штучної вентиляції. Вона ніколи не їла сама, її годували весь час штучно, внутрішньовенно. Патологія, яка, на жаль, вже з'явилась після народження. Крововиливи у мозок, вони хоча й невеликі, але потребують спеціальної терапії. Подальша доля цих малюків – дитячий будинок або батьки, які готові усиновити чужу дитину. Війна не зменшила кількість покинутих діток, кажуть медики. Так, за більш ніж рік повномасштабної агресії в цій лікарні подбали про 25 новонароджених. Не можна сказати, 25 – це багато чи це мало. Це завжди багато, якщо йде мова про життя дитини, про її майбутнє, про те, що дитина позбавлена основи життя, так, своєї родини. Але ж ми сподіваємося, що в цих дітей усіх буде щасливе майбутнє. Ми побажаємо кожній дитинці, щоб в неї були батьки, люблячі, і всім хай щастить. Ольга Величко, Андрій Сергієв, Open News, телеканал «Відкритий».